першого грава категорія у нас до 52 кілограмів. І у синьому куті зустрічайте Деркач Сергій! Я запрошую Кострицю Едуарда! Пожалуйста, я говорю, підтримки! І зараз буде перший чемпіонський бій серед чоловіків. Нагадаю, що він буде до ваги 52 кілограми. Це найменша вага у чоловіків. Тому, думаю, бій буде дуже скоростний. Сергій Деркач проти Едуарда Костриці. Фінал вазі до 52 кілограмів. Отже, друзі, ще раз вам представляю. А в синьому куті, справа від мене, Деркач Сергій, представник Харківської області, чемпіон Харківської області. А зліва від мене, у червоному куті, Костриця Едуард, чемпіон міста Київ, неодноразовий призер чемпіонату України. І, звичайно, рефері Вульчин Іван. Отже, ми готові. У Кияна, звісно ж, підтримка краще. Ви чули гучні вигуки. Спроба виконати кидок, притиснути суперника до сітки. Тож ця боротьба наполеглива, тримає Деркач суперника за голову, намагається. Вийти на позицію менш програшну, скажімо так, бореться, притискається до сітки і зараз Сергій Деркач вже в доволі непоганій ситуації, проте бачимо, що ніхто не хоче поступатися. Вочевидь, триває боротьба в партері за
кожен епізод, за кожен мікроепізод, я б навіть так сказав, больовий на ногу намагався провести представник Харківської області. Потужні удари зверху. Зараз закриває трикутник Деркач. Спроба задушлого була, але Едуард Кострися демонструє мужність і витривалість. І звільнив голову. Раунд завершується. Дуже виснажливий раунд для бійців. Закінчено. Дивимось повтори. Хлопці відпочивають. До речі, виснажилися витримати в такому темпі три раунди. І бачимо, що Едуард Костриця зараз хоче вирвати руку суперника і провести больовий прийом. Дуже швидко змінюється ситуація на майданчику. Деркач зараз намагається зафіксувати свого опонента. Знизу коліном відстрілюється Едуард Костриця. Зараз хороші шанси. Чи ні? Двома руками тримає свою руку захоплену опонентом. Спортсмен з Харківщини. Але Костриця не полишає спроб витягти руку. Сьогодні перемогти. Дуже довго
чинив спротив представник Харківської області, але все-таки зумів змусити капітулювати опонента Едуард Костриця. І ми запрошуємо Артура Палатного, почесного президента Федерації ММА України, голову комітету сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артур Палатний. Артур, прошу вас нагородити наших призерів. А друге місце займає представник Харківської області Деркач Сергій. Поздравляю. І чемпіоном України у ваговій категорії до 52 кілограмів стає Костриця. Чемпіони за групою підтримки.